Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. 58875 вступників до вишів отримали рекомендації на бюджет. Розподіл місць відбувався сьогодні. Інформація про те, хто навчатиметься за кошти держави, сьогодні має бути доступною на інформаційному порталі Міністерства освіти та науки України та у електронних кабінетах вступників. За даними інформаційної системи «Вступ.Освіта.ua», станом на ранок 27 липня до навчальних закладів подано 1 606 000 заяв від вступників. У цьогорічному рейтингу «Вступ.Освіта.ua» 100 найпопулярніших серед абітурієнтів університетів – два миколаївських. У Національному університеті імені Василя Сухомлинського ажіотаж щодо навчальних місць за кошти держави менший, ніж у попередні роки. Ну, мабуть, із-за того, що зараз є найменша кількість випускників, тобто в зв'язку з демографічною проблемою, яка є в Україні, тому, мабуть, це основна причина, що є найменше серед них. Тобто я сподіваюся, що на наступний рік все ж таки буде більше. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили цьогорічний прийом абітурієнтів легший, ніж торік, бо вчасно надійшли списки з Міністерства освіти та науки, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Олійник. Відрізняється від минулого року тим, що це було набагато раніше, ніж в минулому році, тому що були певні складнощі в минулому році з роботою бази. В цьому році їх не було, тому ми вчасно отримали ці списки, як і обіцяло на міністерство, до 12-ї години. Ну, трошки вони припізнилися нам на півгодини. Абітурієнтам, які набрали необхідні бали для того, щоб вчитися на бюджеті, до 6 серпня включно необхідно принести до вишів документи для подальшого зарахування. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у 406-й окремій артилерійській бригаді розпочались навчально-польові збори для резервістів. Понад 400 військовослужбовців запасу місяць проходитимуть навчання за військовими спеціальностями в різних навчальних центрах України, куди вирушать вже завтра. Сьогодні, прибувши на пункт збору, реєструються, отримують однострій та проходять розподіл. Військовослужбовці, які виявили бажання проходити службу в резерві, по першій команді, збираються в своїх військових комісаріатах і прибувають до місця служби, де вони приписані, де вони проходили службу, де вони проходили навчання на ті спеціальності, які раніше вони знали. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся передпоказ виставки оригінальних робіт Тараса Шевченка. Експозиція складається із 29 графіків «Графік митця». Презентовані пейзажі та портрети різних періодів творчості. Така виставка у Миколаєві вперше. Музей сьогодні врешті-решт здійснив свою стародавню мрію і отримав із Національного музею Тараса Шевченка виставку творів Кобзаря. Ми знаємо, да, що він академік був в академії художеств, що він був визнаний, що і у нього є велика спадщина художня. Але все ж таки, коли знайомишся з творами безпосередньо, творами, які були створені самим Тарасом, і відчуваєш величезну якість геніальних його робіт, то слід визнати, що він як художник підпадає під таку когорту художників, як і Рембрандт, як і Дюрер, як і Гоя. Аби прийняти у себе виставку, співробітникам музею довелось підписати низку договорів з Національним музеєм Тараса Шевченка та довести спроможність забезпечити відповідні умови зберігання графіки. Вони дуже чутливі до світу. І якщо живописні роботи в реставрації можна відреставрувати... Вони дуже чутливі до світла. І якщо живописні роботи в реставрації ще можна відреставрувати і повернути полотнам первинний вигляд, то з графікою це неможливо. Тому що світло впливає, відцвітає папір, відцвітають фарби, і це вже не відновити.
Тому графіку необхідно обов'язково експонувати у захищеному від світла, ось від прямих променів сонця, захищених від світла приміщеннях. Ось одна умова, потім є ще друга. Графіка дуже чутлива до температурно-вологого режиму. Мікроклімат у приміщеннях має бути суто індивідуальним. Міщенні должен бути сугубо індивідуален. На передпоказі обговорили майбутню співпрацю та започаткування серії подібних виставок. Все це дійсно подія. Подія для Миколаєва, подія для нашого музею, подія для культурної спадщини Миколаївщини. Я гадаю, це також подія для України, тому що Україна має змогу сьогодні в різних регіонах, я гадаю, в майбутньому, у нас є надія, що ми в майбутньому році отримаємо іншу виставку творів Тараса Шевченка. Шевченка прийшов до народу як художник. Відповідно до домовленості між двома музеями, фотографувати та знімати картини не можна. Тож, аби побачити роботи Тараса Шевченка, миколаївцям доведеться самостійно прийти на виставку. Вона розпочнеться 2 серпня та триватиме 2 місяці. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений доступності та якості медичних послуг, що вже змінилось для пацієнтів та лікарів в процесі реформування системи охорони здоров'я. Ведуча програми Анета Рашевська дізнаватиметься у начальника обласного центру здоров'я Оксани Баланської та експерту сімейної медицини Ольги Присяжнюк. Початок прямого ефіру о 19:20. І поки це все, докладніше про ці та інші події о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».